багато людей, ти приїжджаєш, говориш, давайте, ми вас заберемо, відвеземо все. Це моя будівля, тут все, я тут і помру, я говорю, ви стікнуті, я говорю, давайте, давайте. Десь через місяць вже перестали вмовляти людей, тому що кожна хвилина це могла вартувати нам нашого життя. Ми тут виросли з хлопцями, наша команда, основний костяк. І ми знаємо тут усі тропи, кожні під'їзди, куди під'їхати, щоб було менш небезпечно і так далі. Хоча це кожен раз була лотерея. Ти ж не знаєш, коли прилетить, а коли ось прилітали, ми під мінометні обстріли попадали. Ну це 2 секунди. Свисти, 2 секунди. Все, воно повезло, що воно десь там 20-30 метрів від нас падало. Але тут вгадати, чи десь якийсь безпечний шлях знайти, це нереально. Ось будівля, 16-поверхівка. Це нашого товариша Влада. Тут була трагічна ситуація, коли його сім'я виїжджала, уламки впали на автівку, вбили бабусь. Ракетний обстріл. Да, ракетний обстріл. Літак скинув бомбу. І впала, уламки впали на автівку, вбили бабулю, обвідчима, повредили опорно-руховий апарат матері, але, благо, зараз все добре, їй зробили добру операцію. Дівчина, яка евакуювала їх теж, загинула там коти. Ось такі ситуації теж були. Зараз тут мешкає вже така значна кількість людей. Не порівняти, звичайно, там з якимись іншими районами, тому що в людей є ще таке відчуття, що та ніби тут ще щось триває. Це психологічна історія. От, в якийсь момент, можна точно вже сказати, там в вересні, в жовтні, в листопаді на північній Салтівці було безпечніше знаходитись, ніж там в інших районах міста. Центрі, тобто, там, центрі, це от іронія долі, але так. Коли вже евакуювали основну таку кількість людей, це днів 7-10 десь пройшло. Ми потрошку підвозили харчі, які за свої кошти купляли. А в цей проміжок часу ми так познайомились зі штабом 2402, який у нас тут в Харкові знаходиться, його всі знають. І вони готували гарячі, готові обіди. Вже порційно, в певній кількості. І ми домовились, нам там по 100-150 порцій давали, і ми вже привозили сюди, тому що ні світла, ні води, нічого не було, щоб люди змогли це приготувати, а там вже було приготовано. Ті, хто не змогли виїхати, наші сусіди казали про те, що тут є люди. Люди, да, збираються у школі, ті, у кого не виходить виїхати. Йшли сюди, і в них не було ні води, ні їжі, нічого тут не було з самого спочатку. І нам сказали, що тут багато людей, ми приїхали перший раз. І почали вже возити сюди. Постійно їм привозити. Ну, люди виїжджали з північної Салтівки, там, ну, стандартна, там, мінімальна плата, там, в перші дні була, там, 10 тисяч гривень, 12. Були такі історії, коли, там, в якісь айтішники, в них, там, коштовне обладнання, їм, взагалі, там, великі якісь цифри. 5 тисяч доларів, там, казали, щось так, великі щось загадували. Ну, ми брали це, безкоштовно робили, нас ненавидили. Так, були історії, що там щось тобі дають, типу, пропонують, і ти такий, ну, типу, серйозно, чуваки, ну, а ви що, навіщо ви це робите? Типу, де що? Ну, а чому? Що значить, навіщо ми робимо? Ми робимо це, а хтось сидить там, я не знаю, в окопах з автоматом. Вони в ще гірших умовах. Треба було організовувати, робити офіційну організацію для того, щоб це було все офіційно. В мого товариша був фонд з 14-го року, от Слобожанська варта, з яким ми, отак, коли ото почалось, ми до 16-го року допомагали військовим. Але відразу скажу, це, ну, то та війна, то як якась романтика, фільм був. І мені навіть десь... Правильно сказати, як трейлер до фільму. Десь мені соромно, що, ну, я це не відчув тоді, як зараз відчуваю. І масштаби допомоги були не такі, як зараз. Там раз 2-3 місяці ми там передавали там 10 пар обувачки, їжу, ну таке, мінімальне було. І по дідомам допомагали, їздили. І я йому дзвоню, кажу, допоможи мені, будь ласка, відкрити свій фонд.
Він, да, добре, нема питання. Потім передзвонив, каже, ну тобі до 3 місяців прийдеться чекати, від 3 до 6 місяців. Зараз це з цим важко і дуже багато людей хочуть відкривати. А я говорю, а в мене нема такого часу, треба вже робити. І він мені каже, хочеш, я тебе зроблю комерційним директором Слобожанської варти, будеш керівником, а я тут буду. Це Олег Геннадійович, він на западі України у дитячих будинках, які ми звідси переселили туди. Як взагалі понеслась двіжуха, як вона вирісла X2, X3, X4. У мене 2 малих дітей, мені було треба знайти для них памперси та кашу. І так вийшло, що я вийшов на одного волонтера, Наталію, яка тепер з нами в фонді зараз. Познайомилися, у них був склад з памперсами, з кашами. Я приїхав взяти для своїх малих і кажу, я ще буду по областям їхати, давайте, якщо вам є куди відвезти, давайте я ще по путі буду закидувати, допомагати вам. Говорю, да, окей. Я поїхав, розвіз, приїжджаю людям, кажу, просто сфоткайте, що я вам привіз, і відправте Наталії, там нічого мені не треба. І люди просто почали її кидати, а вона мене відмічати в інстаграмі. Я почав собі додавати. Зразу багато людей почало писати, о, красені, чи можемо допомогти, чим то робити. І ми кожен свої обов'язки розподілили, і на кожного друг другу перекидували, хто що буде робити, і це почало формувати, робити вже більшу справу. Ворожа. Тут автівка була Наталі та чоловіка, яка просто розлетілась, згоріла, пів будинку знесло. Я сама дитина, яка виросла без батьків. Тому чомусь мені захотілося допомогти таким малюкам, якою була я сама. Я створила сторінку в інстаграмі, зробила невеликий допис, що ось я ось така, давайте ми якось допоможемо діткам, які лежать у нашому міському перинатальному центрі. Це дітки, від яких відмовились батьки. Був відгук від людей, мої подруги, мої там знайомі дівчата. Ми скинули грошима самі по собі. І перший раз поїхала до перинатального 4 лютого. Познайомилися з керівництвом, дізналися їх потреби і стали збирати кошти на другий вже візит. Другий раз ми були 23 лютого, якраз за день до. Тобто ми встигли забезпечити маленьких діточок тим, що їм потрібно. Це підгузки, там вологі серветки, дитяче харчування. Ну і з 24-го всі ми знаємо, що почалося о 5 ранку. У березні місяці ми познайомилися з Андрієм, Слобожанська варта, і вже почали більш доповнювати один одного. З моєї сторони це було дитяче все, з Андрія сторони це було вже більш для людей продукти харчування та засоби гігієни. У мене якраз не було волонтерів, які б розвозили по дальнім точкам Харкова та області. І ось по цей день ми працюємо і, як я планую, я надіюся, що Андрій мене підтримує, ми не припинимо цього робити, навіть коли війна закінчиться. Навіть коли був приліт ракети до мене додому. Красне утро. Ну, я, звісно, вийшла з хати і матюкала всіх рашистів, знімалася на відео. Вийду. Але, щоб опустити руки, припинити – ні, правда. Не маємо права. Я коли з командою отримав, так сказати, бойове хрещення на Північній Салтівці у перші 3 місяці. Потім вже так вийшло, їздив і до Бахмуту, зганяв ще у серпні. Думав, мене нічим не можна здивувати, але коли 9 вересня деокупували Куп'янськ, я туди вже поїхав 11-го, я скажу вам, було чим здивувати. І це, напевно, було найстрашніше, що було під час війни, тому що крили з усього-всього можна завжди. Що скривати, тому що реально було пекло там. Але на 3-ю, 4-ю, 5-ю поїздку вже кайфуєш. І воно, я це не об'ясню ніяк, як це влаштовано. Ну це такий, так, ну це адреналін, але він такий, це дурний адреналін. Краще його ніколи не... Краще, щоб його в житті в нашому ніколи не було.
Тобто він вже стався так, і ти вже розумієш, що ну так от, але ну, це дуже погано, це все дуже погано, прикро і все. Ми між своїми називаємо це слабоумие і отвага. Це не означає, що ми вирішимо це питання. Це про це абсолютно не говорить. Не в змозі вирішити. Так, так. Навіть 10 тисяч волонтерів не в змозі це вирішити. Суть не в цьому. Це формування соціальних інституцій державних. Коли є реакція суспільства і влада відповідно реагує, це нормально. І коли ця інституція починає працювати соціально, ну, починають працювати і інші моменти. Ну, я просто вірю в те, що якщо щось добре працює, то і інше може починати добре працювати. Це наша обопільна, в першу чергу, задача людей сприяти чомусь. Мені здається, погано казати, що ось така влада погана, я такий хороший, але ну, я там сміття усюди кидаю, на червоне світло ходжу, але усьому винуватий там Ющенко, Янукович, Порошенко, Зеленський. Ну, з себе починати потрібно хоч трошки, хоч якось. Сьогодні в Куп'янську ми проводили евакуацію цивільного населення, тому що там наразі дуже пекельно. Немає ніяких умов для життя, немає води, світла, їжі. Бува таке, що немає доступу заїхати у місто, тому що цілодобово йдуть обстріли. Після якихось важких днів, якщо можна так назвати, після евакуації, пообідати, висказати всі свої емоції, поділитися їми. Послухати, що нам скажуть ті, кого ми тут зустріли, Олексій та ще інші волонтери, поділитися своїми враженнями за тиждень якийсь, да, хто яку роботу зробив, хто де спрогресував, кому потрібна допомога. І якщо ми десь хочемо зустрітись, ми де? Ми зустрінемо село, в кефір, приїхали, поїли, поспілкувались, щось совмісне там придумали інтересне і цікаве, і поїхали, поїхали далі працювати. Після повномасштабного вторгнення ми відкрились 27 травня і одразу було прийнято рішення про те, що щоб цей паб був не тільки, як до війни, це був звичайне місце, де люди могли поїсти, попити, там, якось розважитись на концерти або щось інше, щоб бути чимось корисним. Перше, що ми зробили, це ми запустили майже одразу це бізнес-ланчі або обіди, як зручніше казати, для військових зі знижкою 50%. Забігаючи попереду, зараз ця знижка 25%. Але ми пригощаємо, є акція там безкоштовний бургер для військового. Заходять дуже багато хлопців, котрих ми знаємо особисто, це військові. А акція на обіди завжди діє і буде діяти там 25 або більше, або менш відсотків для усіх людей по формі, бо коли ми знаємо без форми, це не принципово для ДСНС, медиків, військових. Поначатку це було ТРО, ну і військових по першу чергу, ще поліції. Ну це наш особистий соціальний проєкт, який би ну, майже б не здійснився, якщо б не була підтримка волонтерів. Наприклад, 23 лютого тут була купа людей. І 24-го, 25-го, 26-го, 27-го це мав бути день народження пабу. 3-4 дні тут багато було людей, було закуплено багато продукції, віскі, пива, продуктів харчування, котрі ми роздали, коли почалися всі події, мешканцям дома виносили, тут комусь роздавали. Багато було боргів за комуналку, за зіпсовані продукти харчування, як я і казав, там на алкоголь він не портиться, але пиво дуже багато прокисло. Долги були роздані всім, кому ми це, вся комуналка оплачена і продовжуємо працювати далі. А строїти якісь плани на майбутнє стосовно цього закладу або там відкривати інший, або будь-який інший заклад не має сенсу, тому що зараз через 30 секунд прилетить ракета Хахуй-1487 і все, і нас тут не буде. Тому це плани на майбутнє строїти, ну я таким не займаюся. Працювати, працювати, ще раз працювати.